Шановна Таращанська громада, Михайло Кривошеєв з вами. Сьогодні 22 квітня і будемо знову говорити про важливі події, які мали місце в нашій громаді з моменту останньої нашої з вами зустрічі. На жаль, розпочну з неприємної новини, знову втрати. Ми на цьому тижні попрощались із сином нашої громади, сином нашої батьківщини, достойним сином, героєм. Крім того, він дійсно має звання Народного Героя України. Мова йде про Андрія Кравченка, мешканця міста Таращі, який віддав своє життя, боронячи наш з вами спокій. Андрій – відомий науковець і відомий він, до речі, далеко за межами нашої громади. Його ім'я відоме по всій Україні. І він брав участь в АТО з моменту початку бойових дій на сході нашої країни, як тільки почалось повномасштабне вторгнення Русні на нашу батьківщину, він також вирушив на фронт і віддав своє життя за нас з вами і за нашу незалежну Україну. Тому вкотре хочу висловити слова співчуття родині, близьким та друзям Андрія. І ми маємо пам'ятати його і його подвиг. Друзі, щодо насущних проблем, насущних питань, дійсно дуже багато питань, дуже багато проблем, зокрема, проблемним питанням залишаються довідки внутрішньопереміщених осіб, тому що є збої в роботі з програмою, з реєстрами, але разом з тим наші фахівці працюють, близько двох десятків фахівців працюють і в робочі дні, і в вихідні, і позаурочний час, для того, щоб якомога швидше, противніше надати дані довідки всім тим, хто його потребує. Водночас ми маємо деякі проблемні питання, окрім роботи з реєстрами, а саме мають місце деякі зловживання з боку людей, які подають заяви на отримання даних довідок. Про що саме йде мова? Буквально декілька днів тому я сам особисто отримав дзвінок від людини, яка не могла подати заяву для отримання довідки внутрішньопереміщеної особи. Тому що проживає вона в селі, і люди в селі, звичайно, один одного знають. Як виявилось, дана особа проживає понад 4 роки в селі нашої Таращанської громади, її діти ходять до школи. Але в силу того, що вона має нерухомість в Києві, людина мотивується тим, і зареєстрована вона саме в Києві, вона мотивується тим, що от місце проживання вона змінила і має право на довідку внутрішньопереміщеної особи. Однак перемістилась вона, і це було встановлено 4 роки тому. Тому, друзі, з цим бажано не гратись, тому що всі люди, які отримують компенсацію від держави, повірте мені, буде здійснюватись моніторинг спеціальними службами, які мають на те право і до компетенції, яких це відходить. І ті люди, які, скажімо так, подали завідомо неправдиві відомості і отримали допомогу, вони будуть притягуватись до відповідальності. Тому я розумію, що закон поки що на сьогоднішній день прописаний так, що будь-хто, хто змінив своє місце проживання, там, умовно кажучи, навіть перемістившись на кілометр від постійного місця проживання, має право на допомогу. Але реєстрація місця проживання і фактичне місце проживання – це зовсім інші речі. Тому я прошу вас не зловживати і не гратися цими речами. Тому що це державні бюджетні кошти, і якщо ви їх отримали не зовсім чесним шляхом, ви будете нести відповідальність. Тому прошу віднестись до цього свідомо, серйозно і зважено. Знову ж таки, друзі, ще одне важливе питання. Наближаються Великодні свята, і багато з вас ставлять запитання в соціальних мережах і в телефоні, і при зустрічах щодо продажу алкоголю. Так от, хочу сказати, що питання дозволу чи заборони продажу алкоголю приймається на обласному рівні. Місто Київ – це місто Київ, ми з вами живемо в області, тому трошки інші правила встановлюються іншим керівництвом. У нас з містом Києвом інше керівництво. Станом на сьогодні позиція області, району, де, власне, і моя, вона збігається з позицією керівництва про те, що до Великодніх свят продаж алкоголю буде залишатись під забороною. Знову ж таки, це все робиться, друзі, задля вашої безпеки. А після Великодніх свят це питання буде переглядатись і, можливо, заборона зніметься. Але поки що прошу з розумінням віднестись до цього. І алкоголь – це не та річ, без якої важко прожити станом на сьогодні і тим паче в умовах війни. Тому я прошу всіх ще раз з розумінням віднести до даного питання. До завершення Великодніх свят алкоголь продаватись в громаді та, зрештою, в області
не буде. З приємних новин ми розпочали встановлення дитячих майданчиків, як і в місті Тараща, так і в селі Ківшова та село Лука. Інші села Чернин також отримують нові майданчики. Ці майданчики були закуплені ще до Нового року, але в силу погодних умов встановити їх було неможливо, тому саме зараз ми впровадили цю роботу і певні села і місто Тараща отримують нові ігрові майданчики. Я знаю, що майданчики потребують кожні села, кожна вулиця міста, і ми над цим працюємо, але водночас і відразу встановити це в усіх місцях там, де необхідно, ну, на жаль, складно. Але ми над цим працюємо, я обіцяю, що найближчим часом нові гарні дитячі майданчики з'являться в усіх куточках нашої громади. Дякую всім, хто долучається, дякую за підтримку, і ми продовжуємо в цьому напрямку працювати. І, звичайно, гуманітарні вантажі. Зараз напруга з гуманітаркою трошки стихла, але разом з тим питання було досить гостре. Що хочу сказати? Саме зараз певні служби проводять роботу, збираються дані, аналізуються і проводиться перевірка. Як отримувалася гуманітарна допомога, від кого і куди, кому вона передавалася. Тому я хочу заспокоїти усіх активістів, які стверджували, що в нашій громаді десь хтось торгує гуманітарними вантажами, і ці люди дочетні до чи то міської ради, чи до волонтерського центру. Я хочу вас заспокоїти, зараз ведеться робота і ведуться перевірки. І можу вас запевнити, що жодних порушень встановлено не буде, тому що їх просто немає. Я сам особисто неодноразово виїздив на повідомлення про те, що продається гуманітарний вантаж на ринку в місті Тараща, в деяких селах, але жодного разу ця інформація не підтвердилась, тому що це були банальні так звані товари із-за кордону, з Польщі та інших країн Європейського Союзу. Тому хочу вас заспокоїти, перевірка йде, і якщо будуть встановлені якісь порушення, то винні особи неодмінно понесуть покарання. Друзі, тепер найголовніше. Повітряні тривоги зараз лунають значно рідше. Ми вночі вже не так часто прокидаємось, і в день знову ж таки сирена лунає не дуже часто. Але я спостерігаю, як народ уже звик до тривог, до оголошення тривоги, до, власне, сирен, і люди вже просто на них не реагують. Але загроза ракетного удару, вона залишається актуальною, і станом на сьогодні хоч вони і рідше, але вони значно серйозніші. Поясню чому. Тому що за декілька останніх днів військовими фіксується найбільший в Європі за всю історію максимальний одночасний запуск ракет по території України. Ця кількість ракет, які випускаються одночасно, вимірюється, на жаль, вже не десятками, а сотнями. Тому ми не можемо спрогнозувати, куди саме буде прямувати та чи інша ракета. Ми не можемо з вами спрогнозувати, де саме, над якою територією буде збита та чи інша ракета. Вже розірває, якщо розірває, то вже не розірває. Дається і спокій. Що топливо воняє, б***ь. Підійшли? Її збили, б***ь. Ми не можемо з вами спрогнозувати, над якою територією, над якою будівлею буде збито той чи інший літальний транспорт русні і де він впаде. Тому я дуже прошу вас не нехтувати своїм життям. Я вже знаю, що до моїх слів вже всі звикли, вони звучать банально і, можливо, навіть набридливо. Але ми маємо цінувати своє життя і життя своїх близьких. І ні в якому разі не забувати, що на дворі йде війна. І повторюю, те, що в нашій громаді, дякувати Богу, не лунають вибухи, не означає, що ми не живемо в умовах війни. Я прошу з розумінням і серйозністю віднестись до моїх слів зараз і до оголошень повітряної тривоги в майбутньому. Друзі, ми українці, ми маємо жити, тому що нам з вами відбудовувати нашу країну. Тому бережіть себе і життя своїх близьких. На цьому в мене все. Друзі, усім щасливих великодніх свят і до нових зустрічей. З вами був Михайло Кривошеєв.